Всім привіт дітям із дитячого садочка «Золотий ключик» із групи «Казка». Мене звати Ляшук Олександр, і я військовослужбовець Збройних сил України. Ми разом із Шайбусіком хочемо передати вам привіт. Привіт, Сергійко, Андрійко, Ковмія, Лілічка, Максимко, Артемчик, Варічка, Артурчик, Катруся, Дениско, Арсенчик, Стасик, Діанка, Сашуня, Адамчик. Нам дуже приємно, що саме Шайбусік став вашим улюбленцем. Та ми хочемо сказати вам дякую за вашу підтримку та ваші старання. Ми вас обіймаємо та бажаємо усього найкращого. Щоб швидше настав мирний час у нашій вільній, незалежній Україні.